На пожежі у Кривому Розі загинула жінка. Сьогодні вночі на одній з вулиць центрально-міського району спалахнув вогонь. На території приватного домоволодіння зайнялася літня кухня. Вогонь охопив 30 квадратних метрів, знищив домашнє майно та пошкодив дах будови. Під час гасіння пожежі рятувальники знайшли обгоріле тіло загиблої жінки. Постраждалій було 70 років.